Галина Мельник – українська каратистка та тренерка. Майстер спорту України міжнародного класу. У 2019 році стала чемпіонкою Європи з карате в іспанському місті Гвадалахара у командному куміте серед жінок. Бронзова призерка європейських ігор та багаторазова призерка етапів прем'єр-ліги і серії А. Володарка державної нагороди. Медалі за працю і звитягу, яку отримала за значний особистий внесок у підготовку спортсменів міжнародного класу. Забезпечення високих спортивних результатів національною збірною командою України на других європейських іграх 2019 року. Сьогодні ми розмовляємо про карате, про жіноче карате. Розмовляємо з чарівною Галиною Мельник. Галина, ти привезла нам таку класну медаль, а це є бронза чемпіонату світу. Щойно ти повернулася з Еміратів з таким визначним результатом. Покажи, будь ласка, медаль свою. Прошу. Тут таке цікаве зображення каратиста в скафандрі, так? Розкажи нам про цю медаль, що це означає? Я думаю, що це до їхньої виставки Експо 2021. І от в них про майбутнє, і саме космонавт символізує такого каратиста. Карате World Championship Дубаї 2021. І зірочки, це, напевно, ці зірки, напевно, символізують країни, так, які брали участь в чемпіонаті світу. 25-й чемпіонат світу. Вітаю з класним виступом. Дякую. Ми вболівали за тебе. Взагалі, таке цікаве просування твоє на цих змаганнях. Ти так гарно, динамічно перемогла спортсменку з Іспанії, з Португалії. І зустрічаєшся зі своєю вже давньою знайомою, так, віце-чемпіонкою Олімпійських ігор Іриною Зарецькою, українкою, яка виступає за Азербайджан. Розкажи мені про цю сутичку. З тою спортсменкою ми вже зустрічаємося дуже часто, якось так попадається наша сітка, що ми постійно з нею або в одному полі, або зустрічаємося десь за вихід в фінал. Останнім часом результат буває по-різному, тобто це як спорт, можеш виграти, можеш програти. От, як спортсменка, вона дуже хороша, і з нею цікаво працювати, і тим цікавіше боротися. Ти уступила в третій сутичці, але вона вийшла в півфінал, так, і дала можливість тобі поборотися своїми успішними виступами майбутніми, так, дала можливість тобі поборотися за бронзу. Розкажи про твою сутичку з спортсменкою, чемпіонкою світу 2016 року за бронзу. Який настрій був? Наскільки ти була готова до тої сутички? Так? Аліса Бухінгер, австрійська спортсменка, відома австрійська спортсменка, і Галина Мельник зустрічається з нею за бронзу на чемпіонаті світу. Розкажи нам про цю сутичку трошки детальніше. Ну, перед тим, перед тою сутичкою я ще відбилася два поєдинки. І якраз Аліса Бушингер, вона в тішній поєдинки, вона мене вже чекала, вона вже знала, хто виграє з тих попередніх, буде з нею битися. Тобто я вже наперед знала, що якщо прийдеться битися за бронзу, то це буде саме за Алісою. Я до того з нею зустрічалася вже два рази, і, на жаль, було не в мою користь, два рази я в неї програвала. І саме на цьому турнірі я зібрала всі свої сили. Я просто дуже хотіла цієї перемоги. І коли я виходила на татамі, я вірила в те, що я зможу це зробити, що це все в моїх силах. І я не дала їй нічого зробити. По суті, я виграла з рахунком 3-0, і вона не змогла ні одної атаки нанести. Я тримала дистанцію, що дуже важливо у нас в карате, і просто атакувала першою. І дуже гарно працювала ногами. Ну, це моя коронка. Це те, що я люблю найбільше бити. Справді, спорт і твоя спортивна кар'єра є підтвердженням того, що немає нічого неможливого. І сьогодні ти вже перемагала чи маєш призові місця з найрізноманітніших турнірів світових, найрізноманітнішого рівня. Це і етапи прем'єр-ліги, це і ти є чемпіонкою Європи в командному куміте 2019 року в Гвадалахарі в Іспанії. От вже ж в 2019 році Європейські ігри в Мінську, це бронза, так, і вже чемпіонат світу.
Тобто такий, я бачу з твоєї спортивної біографії, що 19-й рік для тебе був таким злетом, таким крутим, класним злетом, і ти так стрімко вірвалася вже в дивізіон найвищого рівня каратисток світу. Розкажи нам от про цей 19-й рік, він дуже цікавий, і про чемпіонат, про командний чемпіонат Європи, де ти стала чемпіонкою Європи, і про європейські ігри. Ну, насамперед, я думаю, 19-й рік він був такий підходящий до 20-го року. До Олімпійських ігор, І ми готувалися, ми постійно мали виїзди на турніри. Дуже часто ми буквально приїжджали з одного турніру, тиждень вдома, зразу виїжджали на другий. І я думаю, що це якраз підводило до такого мого піку. І цей чемпіонат Європи в Гвадалахарі, що ми з дівчатами в жіночому комітеті стали перші. І європейські ігри, які так само мені дали. Ну, отримавши ліцензію, я мала можливість поїхати на цей турнір і взяти цю медаль. Після цього, в принципі, якби обороти ми не збавляли, ми далі тренувалися, і я думаю, якби не коронавірус, не ковід, то в 2020 році були б шанси і поїхати на Олімпійські ігри. Але ж тобі ковід і не завадив підсилити обороти? Він то не завадив, але оця така перерва, рік часу, якщо не більше, без тренувань, тому що тренування були відсутні, без змагань. Воно, напевно, трошки збило з того шляху, який був настрій в 19-му році. До речі, ти на європейських іграх теж зустрічалася з Іриною Зарецькою, так? Це в тебе вже, можливо, є такий свого роду дежавю, так? Ну, тут в категоріях багато, з ким я зустрічаюся. Тобто, дівчата найсильніші в своїх країнах. І, відповідно, ти коли приходиш на наступне коло, ти зустрічаєшся ще сильнішим суперником. І рано чи пізно все одно прийдеться зустрітися. Той такий щасливий для карате, власне, для коміте рік Токіо 2020, який відбувся в 2021 році, так, на ньому не була представлена категорія твоя, тобто не було ліцензії. Розкажи мені, як так сталося, що Україна не отримала ліцензії в твоїй категорії? Що цьому передувало? Ну, перш за все, щоб отримати ліцензію, треба було або пройти по рейтингу, або відібратися на кваліфікаційному турнірі, який відбувався в Парижі. По рейтингу мені забракло балів, але я мала можливість поїхати на кваліфікаційний турнір. На жаль, програла там в другому поєдинку, і це вже не дало, ну, якби вибило мене з гри, і я більше не мала можливості боротися за цю ліцензію. Але в Токіо, в олімпійське містечко, ти потрапила в складі нашої збірної, так? Розкажи мені про емоції, про твою участь в європейських іграх. Я вважаю, що це є участь в європейських іграх, тому що ти брала активну участь в тренувальному процесі. Ти відчула атмосферу олімпійських ігор. Розкажи нам детальніше про це, як це все відбувалося. Ну, саму атмосферу я дійсно відчула, починаючи з того, коли ми прибули в аеропорт в Києві, де всі були спортсмени, які вже заселялися, якби їхали на Олімпійські ігри. Бо в нас перед тим були збори, і ми, відповідно, з нашими спортсменами, які отримали ліцензію, проводили якби тренувальні збори, спарінги у нас були постійно. Ну, атмосфера відчувалася. І так було, знаєте, двояко, тому що ти тут, ти вже близько, і ця атмосфера, а з іншої сторони ти розумієш, що от збори закінчаться, і тобі прийдеться їхати додому. Тобто ти вже цього не відчуєш. Але це такий був хороший досвід. Тобто вже така відчувалася ностальгія, ще олімпійські ігри не закінчили, не завершилися, ти вже відчуваєш ностальгію, що прийдеться. Що вже прийдеться їхати додому, що ну, не буду мати можливості взяти безпосередньо участь як спортсмен на татамі і показати свої сили. Напевно, в тебе є вже таке яскраве відчуття. Олімпійські ігри і чемпіонат світу, вони щойно, по суті, недавно в межах року відбулися. Яка різниця от тобою відчутна між олімпійськими іграми і чемпіонатом світу? Такої різниці. Ну, олімпійські то олімпійські, це вважається найвищим таким рівнем. Але чемпіонат світу, він по собі складний тим, що там є спортсмени зі всіх країн, а не так, як на олімпійських, тільки 10 учасників, де ти б'єшся в коловій системі один з одним. Тобто у тебе там 5 поєдинків, тут я провела більше, 6 поєдинків. Емоційно, напевно, трошки по-іншому сприймається, тому що це чемпіонат світу, це спеціалізований,
карате. А Олімпійські ігри – це всі олімпійські види спорту, і увага всіх країн прикута до Олімпіади. А тут є специфіка, так, така. Більше спостерігають, власне, ті, що цікавляться, власне, цим видом спорту – карате. Так, ну, після Олімпійських ігор багато моїх знайомих, які раніше не цікавились, почали цікавитися карате. От, що саме найбільше приємно, що Олімпійські ігри вони показали тим глядачам про карате, які до того навіть, можливо, ну, не було їм цікаво. Ну, так, тому що карате є ж різні підрозділи карате, так? І зараз всі зрозуміли, що є карате-куміте, власне, яке представлено на Олімпійських іграх. І я знаю, що серед молоді багато хто радиться, цікавиться, яким би карате ви радили займатися. Ну, напевно, скоріше, олімпійським така собі є думка, і всі десь вже про це думають. Безумовно, це для карате великий успіх, для розвитку, для девелопменту, мається на увазі, для такої промоції цього виду спорту. Це класно, для популяризації. В Парижі карате не буде. А от як взагалі в середовищі каратистів, які є думки стосовно повернення карате в Олімпіаду? Які є шанси для цього, які є можливості, що для цього потрібно? Ну, насправді про це багато говорять, і наскільки я знаю, щось пробую ще зробити, але це з таким малим відсотком, що щось може помінятися іменно в Парижі. Можливо, на наступні Олімпійські ігри, які вже будуть після Парижі. Ну, в Парижі вже так, вже зрозуміло. Я маю на увазі в наступних Олімпійських іграх. Як такої системи я не знаю, що вони планують робити, чесно кажучи. Але для молоді це був би дуже такий крок. Тому що я от відчула, що таке, коли карате олімпійський вид спорту. Я відчула, от, що до тебе вже прикута більша увага, ти вже більше зосереджений на результат, ніж коли там просто їздиш і ну, нема такої уваги до твого спорту. Та Олімпіада, весь світ, вся увага прикута до Олімпійських ігор, зрозуміло. Це надзвичайно гарно, що це відбулося, і карате. І що ти побувала на Олімпійських іграх, відчула ту атмосферу. Я знаю, що в тебе дуже свіжі, живі ще емоції такі стосовно чемпіонату світу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Розкажи про виступ дівчат з нашої збірної, про дівчат з Одещини, Аніти Серьогіної і Терлюги, як для них відбувся виступ, ну і, звичайно, про нашу добру знайому, львівську спортсменку Кривока. Ну, насамперед, хто з дівчат взяв медалі, це Катерина Крива, вона стала так само третьою, бронзу отримала, і Аніта Серьогіна стала віце-чемпіонкою, програвши в сербці. Хоч вона вигравала, просто на останніх секундах вийшло так, що пропустила бал, і це ну, вже час виходив і дало їй, ну, не дало їй можливість вже відігратися. Катя програла в першому поєдинку Німкені, хоч там такий поєдинок був досить, що з одної сторони, що з іншої, такий напористий. Тобто спортсменки до кінця боролись. Але Німкеня пройшла в фінал, і так само, як і я, Катя мала можливість поборотися в тісних поєдинках і дійти до бронзи. Вона так само билася зі спортсменкою з Австрії, Бетіна Планк, з якою вона так само дуже часто зустрічається. І от на тих змаганнях їй вдалося її перемогти. Це от ми дві австрійки вибили просто з медального, ну, можливості поборотися медаль. За решта дівчат, за Анжеліку Терлюгу, вона, на жаль, програла. Програла так само своїй такій суперниці з Болгарії, з якою вона боролася на Олімпійських іграх. Інші дівчата, така Діана Шостак, яка з нами билася в команді. Вона впевнено пройшла всі свої поєдинки. Дівчинка талановита і в команді вона от виступає дуже добре. І це дуже класно, що у нас є такі спортсмени сильні, каратистки, щоб вигравати медалі. Ну, це гарно, що є багато спортсменок, які своїм рівнем вже досягають того, що Львів отримав дві бронзи з чемпіонату світу. Це надзвичайно. От, власне, карате і Галина Мельник. От, я маю на увазі, що для тебе є спорт?
От що для тебе є твій улюблений вид спорту? Знаєте, коли я починала займатися карате, це, напевно, було як хобі. А зараз я собі, ну, можливо, і не уявляю, як це так от просто залишити зараз карате і піти. Це такі емоції тут лишаються. Це той спорт, який я люблю, від якого, можна сказати, я кайфую, я отримую задоволення, я не насолоджуюсь. Неважливо, там, можливо, є такі моменти, де тобі тяжко, де в тебе є травми, де емоційно ти нестабільна, але от ці всі емоції, ну, це все нормально. Тобто, воно в тому є якась така насолода. Тож, напевно, кожен може послизнутися, кожен може впасти, так? Головне знайти сили. Але потім сили. Знайти сили, піднятися і вийти на новий виток для того, щоб далі рухатись, працювати над собою, так? Так, саме я так. Я знаю, що ти багато працюєш над собою, які твої тренування насичені. Так, тренування насичені, навіть буває, кажу, буває інколи дуже тяжко. Інколи ти себе заставляєш на тренування, але ти розумієш, що якщо ти зараз підеш, то далі буде результат той, якого ти очікуєш, якого ти хочеш. Які зараз плани після участі в Олімпійських іграх, так, присутності в Токіо і після такого класного результату з чемпіонату світу? Які плани? Зараз у нас якби змагальний період закінчився. Ми маємо 2 місяці, ну, це тяжко назвати відпочинком, але без змагань. Будуть на збори, наскільки я ознайомлена з тим, що десь ми маємо мати 3 виїзди. І в лютому ми вже будемо стартувати на прем'єр-лігу, це буде такий перший турнір. Лютий – це вже прем'єр-ліга, де саме? Емірати. Так, мало бути в Зальцбургу, в Австрії. Але вже скасували через ковід. Можливо, перенесуть, але вже це буде на пізніше. І яка насиченість тренувань в даний час в тебе? В даний час одне тренування в день, 5 разів на тиждень. Тобто не сильно, ну, нема потреби зараз, треба відпочити трошки, особливо після такого насиченого сезону, набиратися сил, відновлюватись. Ти тренуєшся в клубі «Юніон», тренер Антон Володимирович Нікулін, розкажи про роль клубу, тренера в твоїй кар'єрі. Це відіграло дуже велику роль, тому що до того я займалася в іншому клубі, в клуб «Арей» в Ушакової Тетяни. Вона якби привила таку любов до карате, але пізніше, коли я вже підросла, мені треба було рости далі, розвиватися. На жаль, якби в цьому клубі я вже не могла залишатися, тому що не було спаринг-партнерів, щоб якби тренувальний процес був нормальним. І я перейшла до Нікуліна Антона, який повірив в мої сили, який мене мотивував кожного тренування, казав, що я можу. Я дійсно в це повірила. І це зіграло дуже велику роль, тому що завдяки йому я зараз є той, ким я є. Тобто ці всі досягнення – це тільки за рахунок його роботи і віри. Вірити і перемагати, тобто гарно сказано, так? Ну, ти повірила в себе, повірила, що я можу, що я не є якась там спортсменка нижчого рівня, тобто, що в мене є всі можливості виграти. Спортсменка – це найвищого рівня. Так? Ну, вже так можна навчання. Сказати. Навчання, ти, не дивлячись на таку стрімку кар'єру в спорті, ти знайшла сили, час і отримала вищу освіту. Розкажи про свою вищу освіту. Ну, я закінчила університет, Львівський університет фізичної культури. Закінчила магістратуру на факультеті спорту. Я це поєднувала, тому що в університеті мене розуміли як спортсменку і десь допомагали, відпускали на змагання. Не було такого, якби, складнощів. Ну, відповідно, ті предмети, які важливі, були як для тренера, то я їх вчила. Ну, це класно, що в нас є і фаховий коледж спорту, і Державний університет фізичної культури. До речі, ми очікуємо, що він отримує статус національного університету. І такі навчальні заклади дають можливість поєднувати, второпно поєднувати тренувальний процес, змагання і навчання. Це велика справа, що є можливість це поєднувати. Як спортсменки, яка кожного дня тренується, їздить по змаганнях, як з особистим життям,
якщо це не секрет, наскільки ти думаєш, чи задумуєшся про створення сім'ї? І я розумію, що зараз навіть не варто говорити про... Моя така думка, дивлячись на то, з яким натхненням і ти на змаганнях виступаєш, і як ти тренуєшся, я розумію, що про закінчення кар'єри ще річ не йде абсолютно. От, тому, враховуючи це все, розкажи щось таке, такі якісь, може, делікатнішими моментами з нами поділишся. Ну, особисте життя, заміж ще не збираюсь, але я вважаю, що на все свій час. Тобто зараз, якщо я виступаю, показую результат, я ще можу цей результат показувати, то я і буду надалі це робити. А думаю, якщо появиться та людина, з якою я захочу побудувати сім'ю, то вона мене зрозуміє, так підтримає, бо моя думка, що людина має розділяти з тобою ці інтереси, які маєш ти. Так, безумовно, мусить бути падли, мусить скластися. Так. Так. Загалом, Львів, скажи мені про емоції, які тебе наповнюють, коли ти повертаєшся з змагань. От ти повернулася з Токіо до Львова додому, ти повернулася зараз з Дубаї додому. Тобто це вже для тебе такий, напевно, звична річ, це повернення додому. Що тебе наповнює і з якими емоціями ти повертаєшся додому, і який настрій? Насправді я дуже люблю повертатись додому, де би я не була, як би там не було добре. А от саме Львів, рідне місто, воно має тут таку атмосферу, що ти приїжджаєш коли сюди, ти просто знаходишся зразу в якійсь гармонії. Тут рідні вулиці, рідні стіни, батьки, друзі. І от це саме повернення додому завжди є таким атмосферним, таким теплим. Після різних таких куточків, де бувало ще, можливо, краще, ніж у нас вдома, але все одно вдома найкраще. Ти не рахувала кількість країн, в яких ти була? Ні. А які країни залишили такі найцікавіші, найефектніші спогади для тебе? Найефектніші? Не можу сказати точно, тому що от кожна країна по-своєму цікава. Десь є трошки гірше, десь кримінальність більша, і ти боїшся йти по вулиці. Там, напевно, в країнах Латинської Америки. Це коли ми були в Чилі, нас попереджали, не витягуйте телефони на вулицях, тому що можуть підбігти, забрати, по голові стукнути. Треба двома руками тримати, коли розмовляєш. І це трошки було так, як це так, 21 століття, а телефони можна. Але там теж цікаво, там у них дуже природа, гори, клімат такий. Японія залишила так само приємний такий слід, хоч так само життя зовсім інше, ніж у нас тут. Люблю країни Європи. От мені подобається Іспанія дуже, Португалія. В Італії не була, хоч насправді вона мені така близька, тому що там природа гарна. Мене надихає дуже сильно гори, природа, от такого плану. Тобі подобаються ті країни, в яких карате розвинуто? Ну, як би сказати... Іспанія, Португалія. Там розвинуто. Ти з іспанкою, з португалкою зустрічалася на чемпіонаті світу. Там було таке. Ну, не знаю, це вже... Я не задумуюсь, там, де краще розвинуто, де гірше. Це... Але ти гарно сказала, добре там, де нас немає, так? А Львів дійсно, Львів, я навіть сам, коли десь на відрядження їду, в довгий час повертаюся, наповнюють емоції, коли ти повертаєшся до сім'ї, до дітей, до друзів. Друзі, в тебе є справжні друзі в житті, і хто це? Чи це спортивне середовище, чи це інше середовище? Розкажи нам, будь ласка, про цю сторону. Друзі в мене є зі школи, з якими ми дружимо. Це не мої однокласники, але ми так от згрупувалися. І оце наша така дружня компанія тримається. Ми підтримуємо зв'язок постійно, бачимося часто. Це такі мої вболівальники. Там, як вони завжди жартома так кажуть, що я твій менеджер, я твій масажист, який візьме мене з собою на змагання. От, постійно кудись ми не тільки не прийдемо. То, а ви знаєте, хто це така? А це Галина Мельник, це каратистка. Промоутери. Я завжди така, будь ласка, не кажіть. От, це такі друзі, з якими я розділяю всі свої емоції, з якими я люблю проводити час, де я почуваю себе комфортно, я почуваю себе сама собою. Можу розслабитись і не думати в той момент, що я там спортсменка, звичайна людина. От вони такі. От така Галя Мельник. Ти справжня, емоційна,
професійна. І саме головне, що ти йдеш вперед, віриш в свої сили і перемагаєш. Бажаю тобі подальших успіхів, надзвичайної спортивної кар'єри, потім створити класну сім'ю і бути щасливою в житті. Дякую тобі за нашу розмову. Дякую.